Умовна карта Хмельницької області, чорна стрічка та взуття, котре символізує скорботу та кількість загиблих у ДТП в краї. А ще кілька десятків автомобілів та їх власники. Вшосте в обласному центрі долучились до Всесвітнього дня пам'яті жертв дорожньо-транспортних пригод. За останні десятиліття, на жаль, але Хмельниччина втратила більше тисячі людей в ДТП. За 10 місяців ми маємо інформацію про те, що загинуло 92 людини на Хмельниччині. Поки батьки не почнуть переводити дітей де попало, поки люди не будуть сідати за кермо на підпитку, поки не будуть дотримуватися правил дорожнього руху, до того часу нічого не зміниться. Цього року до акції долучились велосипедисти міста. Керівник громадської організації «Критична маса» Віталій Поліщук каже, любителі двоколісних неодноразово ставали учасниками ДТП. В самому місті загинуло двоє цього року велосипедистів, а по області – 8. Це підтверджені випадки. Велосипедисти – це самі вразливі учасники дорожнього руху на даний момент, тому що ні дороги в місті, ні за містом, вони не пристосовані, не побудовані без врахування інтересів велосипедистів. Олексій – водій зі стажем. 11 років він за кермом. Каже, аби кількість ДТП зменшилась, має бути виховання як водіїв, так і пішоходів. А ще – якісні дороги. Щоб вони приділяли увагу перше знакам і світлофорам. Спочатку дороги, тоді водії задумуються, бо буває, що дорога теж себе показує. За кілька секунд разом із водіями усієї країни натисне на сигнал клаксону в пам'ять загиблих в автокатастрофах. Дарина Денисенко, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.